На календарі 28 вересня, понеділок. Сонце зійшло о 6 годині 45 хвилин. Захід очікується о 18 годині 40 хвилин. Місяць у Овні, іде 15-та місячна доба. За народним календарем 28 вересня вшановується пам'ять святого Микити, якого називали Микита Гусепроліт. Гуси летять, зиму на хвості тягнуть. Якщо гусак лапу піднімає – до холоднечі. На одній нозі стоїть – до морозу. Полощиться у воді – на тепло. Дзьоб під крило ховає – до ранньої зими. Якщо гуси цього дня полетять, то на покрову буде мороз, а ні – зима прийде пізніше. А ось якою буде погода 28 вересня – дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 28 вересня 2015 року у Миколаєві та області хмари закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора без опадів. Вітер північно-західний 3-5 метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме 760 мм ртутного стовпчику. Вологість повітря 42%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс 18, плюс 20, а в день плюс 22, плюс 28 градусів вище нуля. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі температурні показники зупиняться на позначці плюс 19, а в день плюс 27 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овен. День сприятливий для ділового планування, контактів, переговорів, складання та підписання важливих договорів і документів для навчання і складання іспитів. Зірки радять прислухатись до порад літніх людей та досвідчених фахівців. Тілець. Сьогодні стримуйте прояв своїх емоцій. Ділові зустрічі, контакти будуть не дуже вдалими для вас. Близнюки. Сьогодні ви будете сповнені рішучості досягнути нікому невідомої мети, однак горе тому, хто посміє перешкоджати вашим діям. Рак. Ви будете мати можливість і сили вплинути на життя інших людей, скористайтеся цією здатністю мудро. Лев. Сьогодні ви можете набагато більше залежати від інших, ніж думаєте. Доведеться визнати цей приголомшливий факт і поводитись відповідно. Діва. Сьогодні можете бути як завгодно ексцентричні, але будьте ласкаві, при цьому утримайтесь в рамках пристойності. Терези. Сьогодні посилюються підсвідомі процеси, тому не слід нехтувати незвичайними подіями сьогоднішнього дня. Ви можете отримати інформацію, яка може принести вигоду – хороший контакт із закордонними діловими партнерами. Скорпіон. Сьогодні спробуйте що-небудь змінити, раптом щось вийде путнє, ділові питання будуть вирішуватися з легкістю. Стрілець. День несприятливий для поїздки за кордон, встановлення зарубіжних зв'язків або розміщення капіталу за кордоном. Проте звернення до начальства, партнерів або в офісні інстанції можуть закінчитися вдало. Козиріг. Сьогодні можливі збитки і витрати, проте ділові питання будуть вирішуватися з легкістю. Стосунки з друзями порадують взаєморозумінням. Водолій. Робіть усе, що хочете, якщо тільки це не піде на шкоду навколишньому середовищу і не занадто відіб'ється на сімейному бюджеті. Можливо, навіть дехто з соратників з розумінням поставиться до ваших сьогоднішніх дій. Риби. Сьогодні на роботі мир і комфорт. З'явиться здатність блискуче застосувати теоретичні знання на практиці, знайти ключ до вирішення складних технологічних завдань або освоїти нові методи лікування та діагностики із застосуванням нетрадиційних нестандартних підходів. Сприятливий день для відвідування курсів удосконалення, успішного поєднання їх з роботою або суміщення відразу двох видів діяльності. Це був наш астрологічний гороскоп. Вдалого дня! На все добре!